РПГ-7 – ручний протитанковий гранатомет, розроблений у 1958 році. Вага около 6 кг, діаметр труби 40 мм, він же її калібр. РПГ-7 стріляє як каліберними снарядами, це ті, діаметр яких дорівнює 40 мм, такі як ОГ-7, так і надкаліберними снарядами, такі як всі кумулятивні, термобаричний та тандемний. Розроблявся як засіб для боротьби з танками. З того часу броня танків зазнала суттєвих покращень, тому зараз з РПГ-7 пробити броню танку навіть у бік, тим більше, якщо у нього є динамічний захист, буде дуже проблематично. З нього можна збити гусінь танку, якщо влучити в неї. Також ви можете почути такі фрази, що попавши під башту танка, можна башту заклинити. Теоретично це можливо, але на це розраховувати не доводиться. Це одиничні випадки. Він ефективний при боротьбі з легкоброньованою технікою противника, такими як БТР, БМП та всі їхні модифікації. РПГ-7 має багато модифікацій, але, скоріш за все, вам потрапить у руку РПГ-7В або його закордонні аналоги. РПГ-7В постачається з оптичним прицілом ПГО, але, скоріш за все, його турботливо заберуть до вас. Також вам може потрапити у руки десантний варіант РПГ-7Д. Відрізняється він лише тим, що він розбирається на дві частини для легшого транспортування. Інколи вам може потрапити РПГ-7, зроблений у США, ПСРЛ-1. Снаряд до РПГ-7 складається з вишибного порохового заряду, всередині якого ось такий стабілізатор, який стабілізує гранату у польоті. Всередині ось такий порох у смужках. Далі основний двигун, який вмикається на відстані 15-20 метрів після виліту зі стволу. Основного двигуна немає тільки у уламкових гранат ОГ-7. Далі йде головна частина з вибуховою речовиною та підривником. Вишибний заряд викидає гранату зі швидкістю 120 метрів на секунду. Далі основним двигуном вона розганяється до 300 метрів. Зазвичай вам траплятимуться кумулятивні ПГ-7Л та ПГ-7С або їх закордонні аналоги. Робоча дистанція до 400-500 метрів. Також траплятимуться уламкові ОГ-7. Їх робоча дистанція до 300 метрів. Радіус ураження 6-7 метрів. Інколи можуть потрапити вам у руки термобарична граната ТБГ-7 та тандемна граната ПГ-7ВР. Остання не використовується через дефект детонатора, через що вона часто не спрацьовує, та через велику вагу робоча дистанція в неї дуже мала. Перед пострілом потрібно знімати захисні ковпачки з носової частини гранат, але лише ті, які знімаються. Відкручуються, як у гранат ОГ-7, або металеві ковпачки, як у гранат ПГ-7С. Ковпачок у гранати ПГ-7Л знімати не потрібно, він нез'ємний. Після зняття ковпачка детонатор стає більш чутливим. Якщо ви стріляєте у сильний снігопад або дощ, чи бажаєте поразити ціль, яка за кущами або дрібними деревами, захисні ковпачки знімати не потрібно, щоб не відбулось передчасної детонації. Граната взводиться після виходу з канала ствола інерційним механізмом через швидкий ривок вперед. Тобто, якщо невзведена граната впаде у вас носиком вниз, під ноги, вона не взірветься та не взведеться. Але цього краще не перевіряти. У детонаторі є механізм самоліквідації. Через приблизно 4-6 секунди після виліту вона детонує, якщо вона не зустрілася з перешкодою або по якимось іншим причинам не спрацювала. При пострілі гранатомет віддачі не має. Це лише зі сторони виглядає гучно та страшно. Перед пострілом звертайте увагу, щоб ремінь не був у вас зачіплений за руку, за плече чи за шию. Тим більше, якщо у вас десантна версія. Якщо гранатомет під час пострілу роз'єднається, відлітаюча частина може нанести вам травми. При виборі місця для пострілу завжди потрібно слідкувати, щоб позаду вас на відстані 15-20 метрів не було жодних перешкод. Ні бруствера, ні стіни, нічого подібного. Також позаду вас не має бути ні людей, ні БК, ні легкозаймистих речовин. Під час пострілу з задньої частини труби виходить форс полум'я, порохові гази та вилітає пиш, який знаходиться у пороховому заряді. І цим самим ви можете нанести шкоду людям або тим предметам, які будуть позаду.
пиж вилітає з такою швидкістю, що він може вбити людину. Якщо ви стріляєте лежачи, потрібно слідкувати, щоб ваші ноги були не на лінії виходу порохових газів, щоб ви самі себе не підпалили. Позиція гранатометника має не мати заднього бруствера, тому що ударна хвиля від порохових газів може, відбившись від бруствера, прилетіти вам у спину, тим самим нанести травми. Під час пострілу потрібно використовувати засоби захисту слуху, тому що при великому настрілі ви можете пошкодити свою барабанну перетинку. Такі засоби, як навушники, беруші або навіть звичайна вата, вони є доволі ефективні. Перед кожним бойовим виходом потрібно перевіряти, чи гранатомет почищений. Потрібно перевіряти, чи почищений як сам канал стволу, так і ударник. Якщо ударник буде забитий, він може не наколоти гранату, відповідно не відбудеться пострілу. Або він може, вдаривши та наколовши гранату, не повернутися в своє початкове положення. Через що граната, яка буде вилітати, вона стабілізатором зачепиться за ударник, який буде в трубі, та потягне саму трубу за собою. Таким чином труба вам нанесе удар по голові, і це буде дуже неприємно. Голову може знести запросто. Перед пострілом ставимо гранатомет на запобіжник. Якщо гранатомет не на запобіжнику, з лівої сторони запобіжника буде видна червона канавка. Якщо він не на запобіжнику, відповідно ставимо на запобіжник. Потім перевіряємо нормальний хід ударника. Робимо холостий спуск. Після чого пальцем перевіряємо, чи ударник добре ходить та повертається на своє початкове положення. Потім перевіряємо трубу, чи не залишилось там сміття від попереднього пострілу, або чи вона взагалі не забилась. Якщо там буде забито, це може вам завадити вставити нормально нову гранату, або завадить нормальному виходу порохових газів та пижу з задньої частини ствола. У гранатометника має бути помічник, але в умовах бойових дій не завжди він буде з вами. Тому вам потрібно навчитися заряджати гранатомет самостійно. Для того, щоб зробити постріл, ми праву руку ставимо на пістолетне руків'я. Ліву руку беремо за додаткове руків'я. До того, як ми встали, прицілились та вже плануємо робити постріл, в нас палець знаходиться ось не на спусковому гачку, а на коробці. Приціл, цілик відкривається на себе, мушка відкривається від себе. Слідкуйте, щоб вони відкривалися до кінця, тому що якщо ви їх відкриєте не повністю, цілитись нормально ви з них не зможете. Якщо температура більше нуля, ви на мушці виставляєте плюс. Якщо температура менше нуля, ви на мушці виставляєте мінус. До того, як виглядувати з укриття, у вас граната має бути споряджена та прицільні засоби мають бути виставлені на відповідну дистанцію, та ви вже маєте бути готові до пострілу. На цілику у сотнях метрів вказана дистанція. Шкала від 200 метрів до 500. Скручуємо гранату з порохом. Закручуємо порох до кінця. Як тільки він перестає крутитись, зупиняємось. Не потрібно сильно його закручувати. Там є шайба Гровер, яка буде підтискати порох, щоб він не розкрутився. Якщо ви будете надто сильно тиснути, ви можете пошкодити сам пороховий заряд. В такому вигляді граната остаточно споряджена. Берете гранатомет ось правою рукою за пістолетне руків'я і ложите собі ось сюди на локоть. Таким чином ви можете легко контролювати гранатомет однією рукою. Та заряджаєте. Важливо, під час заряджання ось цей болт має потрапити в ось цей паз. І зайти він має до кінця. На відстані приблизно 3-5 см робимо різкий рух. Ось таким чином паз повністю підійшов до краю стінки. Це правильно вставлена граната. Якщо граната буде вставлена не до кінця, капсуль-запалювач на гранаті буде не навпроти ударника, та під час пострілу не відбудеться накол. Коли ставили гранату, болт опинився не навпроти пазу, його можна крутити, саму гранату, тільки проти часової стрілки.
Тобто отак робимо коло. І тоді вставляємо. Через те, що якщо будете крутити за часовою стрілкою, ви можете розкрутити гранату від пороха. Якщо між ними буде трохи люфт, це може негативно сказатись на якості пострілу. Скоріше за все, вам у руки потрапить гранатомет першої модифікації. В нього на цілику є одна прицільна шкала, яка розрахована на стрільбу кумулятивними гранатами ПГ-7В. Вони важили около 2 кг. Гранати ПГ-7С і їх аналоги також важать около 2 кг, тому ними стріляти трохи легше. Тобто, скільки ви на цілику поставили, на стільки метрів вона і полетить. Гранати уламкові ОГ-7, вони не мають основного двигуна, тому траєкторія польоту в них трохи відрізняється. Для того, щоб влучити на 300 метрів, на прицільній шкалі потрібно виставляти 400. Щоб влучити на 200 метрів, потрібно виставляти 300 та брати по нижньому зрізу мішені. Граната ПГ-7Л важить 2,6 кг, на відміну від ПГ-7С, яка важить 2 кг. Прицільна шкала перших модифікацій гранатомета не розрахована на такі важкі гранати, тому в них потрібно робити відповідну поправку. На гранатометах третьої модифікації на цілику є 3 шкали, розраховані на стрільбу різними групами боєприпасів. На оптичному прицілі ПГО-7В3, який йде до гранатометів третьої модифікації, також є шкали, які розраховані на різні групи боєприпасів. Легкі кумулятивні – це ПГ-7С та його аналоги, позначеною літерою М, шкала зліва. Важкі кумулятивні – ПГ-7Л, позначеною літерою Л, шкала справа. У третю групу входять термобарична та тандемна граната, позначеною літерою Р, шкала знизу. На прикладі ПГО-7 третьої модифікації легко зрозуміти, як стріляти важкими кумулятивними гранатами. Якщо у вас перша модифікація гранатомету, є лише одна прицільна шкала. Якщо ви стріляєте на 200 метрів, тоді на цілику потрібно виставити 4. Якщо на 300 метрів, тоді на цілику виставляєте 5. Коли ви стріляєте з гранатомета, потрібно слідкувати за тим, щоб близько до виходящої зі ствола гранати не було перешкод. Коли вилітає граната зі ствола, вона розкидає ось стабілізатор, який має діаметр 32 см. Відповідно, якщо граната буде летіти та зачепиться за якусь перешкоду, або навіть за ваше укриття, її поведе у сторону укриття. Тому мінімальна відстань від гранати до будь-яких перешкод, кущів або навіть трави має бути не менше 20 см, а краще і 30. Коли ви стріляєте у вітер, потрібно робити поправку за вітром. Коли ви стріляєте з автомата, якщо у нас вітер зліва направо, ви виносите автомат трохи лівіше, тому що вітер кулю знесе правіше. В РПГ дзеркально навпаки. Якщо, наприклад, у вас ось летить граната, та вітер дує ось так, він буде діяти на цей стабілізатор, який буде розвертати гранату. І основний двигун буде її, відповідно, штовхати вперед. Тобто, таким чином вітер, і коли він дує сюди, він буде розвертати гранату ось так. Тому, якщо вам потрібно попасти по центру, ви мусите зробити виніс гранати за вітром. Тобто вітер дує ось так, і відповідно гранату ви берете теж ось так. Тоді, коли вона вилетить, вітер її трошки заверне і вона влучить у ціль. Після чого ви вже можете стріляти з нею. Так як зараз я стріляти з нею не планую, тому гранату я виймаю. Якщо по якимось причинам ви передумали стріляти, або ціль зникла, або ще якісь є причини, в такому випадку ставимо гранатомет на запобіжник, виймаємо гранату. Вона виймається доволі легко, вона тримається лише на силі тертя. Гранатомет у вас буде взведений, тому що перед пострілом ви його взвели. Знімаємо з запобіжника, робимо холостий спуск, ставимо на запобіжник. Саму гранату розкручуємо та бажано закрити все захисними кришками, які були, і порох помістити відповідно у захисний тубус. Тобто гранату у вас вже у гранатометі. Великим пальцем правої руки ви взводите гранатомет до щелчка. Тепер у вас прицільні засоби налаштовані та відкинуті. Гранатомет взведений та стоїть на запобіжнику. Граната у стволі. Тобто ви готові робити постріл.
Тепер ви або знімаєте, перебуваючи в укритті, знімаєте запобіжника, або піднімаєтесь, тоді знімаєте запобіжника. Та прицілюючись, перед пострілом ви голосно кричите «постріл», щоб люди, ваші колеги, ваші союзники, вони почули, що тут буде зараз постріл з гранатомета та не переходили позаду вас. Але не потрібно кричати «постріл» настільки гучно, щоб аж ворог в лісопосадки навпроти почув і заліг. Ви прицілились, ви кричите «постріл» та плавно натискаєте на спусковий гачок. Якщо постріл не відбувся, припустимо, ви прицілились, крикнули «постріл», зробили спуск, граната залишилась в стволі, пострілу не відбулось. Може статися така річ, як затяжний постріл. При цьому ви, дивлячись у напрямку цілі, чекаєте 15 секунд. Якщо граната не вилетіла, ви ще раз зводите гранатомет, знімаєте запобіжника, кричите «постріл» та робите повторний постріл. Постріл! Якщо після цього пострілу також не відбулося, ви чекаєте ще 15 секунд та, поставивши на запобіжник попередньо, виймаєте гранату, ложите її біля вас. Або десь за бруствером, там, де вона вам не заважатиме та не нашкодить. В бойових умовах, скоріш за все, ви не матимете 15 секунд, щоб постояти за укриттям та почекати. Тому ви можете просто гранатомет відкинути у бік, де він не нанесе вам шкоди, якщо відбудеться постріл. Затяжний постріл може відбутися внаслідок того, що бракований, наприклад, капсуловоспламенитель. Або він трошки просирів. І, відповідно, ця іскра, яку він має дати, вона буде трошки з запізненням. Тому ні в якому разі, якщо у вас не відбувся постріл, не можна повертатись гранатометом, тому що може відбутися постріл. Відповідно, якщо постріл не відбувся, взяли гранатомет, відкинули, сховалися. Кумулятивні гранати постачаються у таких ящиках по 6 штук. У нас зараз ПГ-7Л. Заявлене бронепробиття до 500 мм. Але по великому рахунку там не так критично, чи буде 500, чи 360, чи 400, тому що всі вони пробивають БТР та БМП у бік. Тобто, якщо це менша граната кумулятивна, вона також буде ефективною. Кожна граната запакована в захисну плівку. Коли ви готуєте гранату для пострілу, звертайте увагу, щоб не було ні залишків паперів, ні мотузочок, нічого. Інколи бувають в них резиночки, щоб вони не забивали канал стволу. У такому упакуванні йдуть порохи для гранат. Також йдуть в поліетилені для того, щоб вони не відсиріли. Якщо ви стараєтесь оберігати пороха від вологи, щоб вони не були сирі. Щоб їх відкрити, потрібно просто двома руками в різні сторони покрутити. Далі знову купа паперу і сам порох. Осколкова граната ОГ-7. Такі нам постачаються з-за кордону. Ось у таких ящиках. Дані гранати постачаються одразу в тубусах, зібрані. Ще можуть бути радянські гранати, вони можуть бути розбірні. Тобто окремо постачається граната від порохового заряду. Ось воно все скручене. В цих зарядах зазвичай немає шайби гровера. І перед їх використанням потрібно перевіряти, щоб пороховий заряд був докручений, тому що часто вони йдуть трошки розбовтані. Ця граната використовується зазвичай для ураження живої сили противника.
Ковпачок не знімаємо. Остаточно споряджена граната. Постріл! Підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавого.